36 років з часу свого заснування. Відродження академії лише 18, але ми вільні продовжуємо бути найкращі та рівні. Перша вища зробляна перевага школа у всій Європі подарувала світу першу в Україні друковану сім'ю нового завіту. Першу повну друковану слов'яномовну Біблію. Перший друкований календар. Другий для Яричини. Першу фундаментальну слов'янську граматику мережі Європейського, яку Ломоносов назвав «Граграф ученості». Thank you.
переживає. Це стверджує кожен із нас. І це підтверджує діяльність усіх історичних постатей та сучасників Острозької академії. Але особливо приємно нам сьогодні бачити на нашому святі тих почесних гостей, чиї імена потрапили одним із перших до списку нашої сьогоднішньої акції. Вітаємо область! Василь Бета, голова Дівницька Верховна Рада Екзерсі. Роман Москвичий, протектор Острозької академії, академік Острозького політичного дарства, кандидат економічних наук, депутат Вінницької обласної ради. Анатолій Юхименко, депутат Вінницької обласної ради, перший заступник голови Вінницької обласної державної адміністрації. Михайло Трифко, перший заступник голови Вінницької обласної ради, кандидат економічних наук. Владимир Іларіон, архієпископ Вінницької університетської. Василь Дума, голова Острозької районної державної адміністрації. Віталій Кублик, перший заступник міського голови Острога. Руслан Кулик, голова Острозької районної ради. Привітаємо ще раз один одного зі святом найгучнішими оплесками.